Пожежа у Мамаївцях. Вогнеборці врятували двох дітей. 9 січня в одній з квартир багатоповерхового житлового будинку сталося загорання. Причиною займання стало коротке замкнення електромережі. В одній із квартир рятувальники виявили двох дітей, які через сильне задимлення не могли покинути приміщення. Вогнеборці допомогли їм вийти з будинку в безпечне місце. В подальшому дітей госпіталізували до медзакладу із ознаками отруєння чадним газом.